тим часом черкаські вогнеборці на кілька годин змінили спецобмундирування на спортивну форму та бутси. Усе, аби помірятися силами на футзальному майданчику зі столичними колегами. Найвправнішого пожежника визначали на чемпіонаті України серед вищих навчальних закладів. Хто святкував перемогу, знають мої колеги. Вони з легкістю пересуваються спортивним майданчиком. Втім, все ще спілкуються професійним сленгом, зрозумілим лише колегам на трибунах. На паркеті черкаського будівельника – курсанти Інституту пожежної безпеки. Їхня команда із символічною назвою «Рятівник» бореться за звання найсильнішої в Україні. У своїй групі наші вогнеборці простоять двом потужним столичним командам. Інша команда, яка в нашій групі – команда «Нухт», то там чотири гравці, які грають в екстралізі українського чемпіонату. Більш майстерна, більш майстровита команда. У рідних стінах та за підтримки вболівальників пожежники швидко перевтілюються у спортсменів. Вже на 10 хвилин черкасці відкривають рахунок, а до кінця тайму подвоюють свій результат. У другому таймі черкащани приголомшують киян потужним наступом. Захист гостей руйнується на очах. Відповісти рятівнику їм дається лише одним голом, що аж ніяк не впливає на хід гри. Черкаські вогнеборці святкують впевнену перемогу 9-1. Ми знали, що вони побіжать забивати, і ми старалися не бігти, удержати рахунок свій. Ми зіграли на контратаках, виходили забивати, залітало, дещо не залітало. Рахунок на табло, ми задоволені грою. Та на цьому боротьба за вихід до фінальної серії змагання закінчується. Вже сьогодні черкаський рятівник знову вийде на великий паркет. Цього разу протистоятиме команді Київського національного університету харчових технологій. Вікторія Хамаза, Віка новини.